Вітаю, народ, дівчатки і хлопчики, чоловіки і жінки, хто такий тугодум, як я. А зазвичай, я зараз переводжу всі на капіляри, дітки, і мати, як ви знаєте, мають дві сторони. Ось цю таку негарну, навпаки, ця гарна, і ця така негарна. І я ось так зазвичай кладу. І дуже довго і нудно змочую цей недобрий мат, ось так можна сказати. Попри те, що він типу має гарно змочуватись, терапер і тому подібне. Але, подумавши логічно, і деякі зробити експерименти з тим, як класти мат, ось тут без плівки, він теж страшним нагору. Виявляється, що ось ця частина, вона по факту якби і не сильно має змочуватись. Весь капілярний ефект працює ось тут. Навіть якщо ви не використовуєте плівку, а просто зверху поставите горщик, то на цій стороні шанс того, що горщик не змочиться, набагато менший, ніж ось тут. Ось так. Зараз я змочую наступний мат. І ось видно, да? З цієї сторони він змочився. Це гра злинула. А з цієї сторони він ніфіга не мокрий. Хоча лежить у воді. Ось такі справи. Хто ще такий того дум? Я ж, типу, не знаю, наскільки більшість. Ось ця гарніша сторона, нею наверх покладу. Пофіг, що зверху буде плівочка лежати, але ж я знаю, що гарнішою стороною наверх. А мат має лежати ось так. Пишіть в коментарях, хто ще про це не знав. Аби не я одна така була. Ось так. Хто побував мати і в нього не вийшло, типу там не змочується, пересихає і знову його треба все знімати і перезмочувати. Зверніть увагу, якою стороною ви клали мат. Власне, і є різниця, якою стороною класти плівку. Якщо придивитись на камеру, ніфіга не видно, всі дірочки пробивались в одну сторону. І то, в яку її пробивались, такими засічками, випуклостями, треба класти ось туди, вниз. А гарненьким рівненьким вгору. Отак. На цьому все. Ось таким своїм відкриттям року вам хвастаюсь. Бувайте!